13 час новини на ЮА Житомир. Студії працює Юлія Головня. Вітаю вас. За добу на Житомирщині діагноз COVID-19 підтвердили у 53 жителів області. Голова Житомирської облдержадміністрації Віталій Бунечко каже, що серед тих, хто захворів, 16-річний підліток і троє дітей віком від 1 до 2 років. Тож загалом в області захворіли 833 жителі області, 474 з яких одужали. Область відмовилась фінансувати лікувальну їжу для дітей з фенілкетонурією. Про це Суспільному розповіла заступниця міського голови Марія Місюрова. За її словами, це спадкова хвороба, і з травня місяця 104 родини не отримують лікувальну їжу. Є різні програми, і, наприклад, дітям від 0 до 3 це повинні бути поставки МОЗ. А потім від 3 до 14 років повинні бути фінансування від області. Але область в 2020 році відмовилась фінансувати. І чому дійсно така криза? Старше 14 років фінансуємо ми практично з міського бюджету, а це близько 3 мільйонів гривень. Тому вже було виділено 200 тисяч, 190 тисяч ми закупили це. І зараз це повторно. В травні були виділені кошти 300 тисяч гривень на придбання лікувального харчування дітям на фенілкетонурію. Ці кошти передані в центр ПМСД. Зараз проходять закупівлі. Аукціон оголошений на 10 червня. Маємо надію, що ми отримаємо це лікування. Для підтримки малого і середнього бізнесу Житомирщини в період карантину і після завершення дні обмежувальних заходів уряд виділив 20 мільйонів гривень. Директорка обласного центру зайнятості Галина Коріна каже, що гроші передбачені для виплати частини заробітної плати найманим працівникам за час вимушеної зупинки діяльності підприємства чи скорочення робочого часу. І вже 185 суб'єктів підприємства області отримали фінансову підтримку на загальну суму понад 4,5 мільйони гривень для виплати допомоги понад 2 тисячам найманим працівникам. З підприємцями, які скористалися цією підтримкою, сьогодні спілкуватиметься кореспондент Суспільного Володимир Шолдрук. Тож деталі дивіться в наступних випусках новин. У Житомирі розпочали поточний ремонт доріг. Представник Житомирського управління автомобільних шляхів Віктор Патришин каже, що наразі відновлюють асфальтне покриття по вулиці Івана Мазепи. Проводиться поточний ремонт вулиці Івана Мазепи. Задіяно 4 працівника в бригаді, це робочі, задіяний каток, як ви бачите, задіяні автомобілі, які возять асфальтобетонну суміш, задіяно машина поливомийна, яка підвозить воду, і заодне вона пересувного гудронатора за собою тягає, що розлив робиться бітумною емульсією. Ну, задіюємо ще плужно-щіточний трактор, вимітаємо вирізки, глобуси затіюємо, пилососимо. Даємо трошки запас на те, що все одно транспорт іде, і він чуть-чуть на просадку ми даємо по-любому. Це, що ми робимо, років 5 простої, це точно. Плануємо вже до кінця цієї неділі, якщо погода не погіршиться, то вже закінчити. Далі про погоду. У Житомирі та області ясно. Температура повітря від 13 до 15 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 14 градусів тепла. На цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці в мережі Facebook, Instagram, Telegram та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Наступний випуск новин о 17:00. Побачимось!